Їхній одяг у гардеробах президентів і зірок шоу-бізнесу, а серед прихильників – цілі іноземні спільноти. Їхня любов до народного мистецтва перевтілилася у відомий бренд, а бажання прививати любов до українського вбрання – у кілька унікальних технік. Усе це про родину черкаських митців та ліженків. Це творче тріо стало героями нашої рубрики «Сміливі старти». Сюжет Вікторії Хамзи. Для своєї наступної колекції вибрала два темно-синіх варіанти кольорів. Яскравий такий синій електрик і помаранчевий кольори. І ще буде молочний. А ще з ексклюзивним творчим почерком. Тут і вдень, і вночі кипить робота. Це майстерня черкаської родини митців та ліженків. Я кожного вечора лягала спати, і я уявляла ці подіуми, одяг, там, колекції і так далі. Я дуже мріяла бути модельєром, як мама. І мрія збулася. Нині Олеся Теліженко – іменита дизайнерка з міжнародним ім'ям, унікальним почерком. Фактично, моя така технологія, якою я надихнулася в роботах тата. Він витинанку в папері робив, я спостерігала за цим близько року, я так виношувала цю ідею. І потім ми з конструктором змогли віднайти цю технологію. І зараз працюємо в ній, і клієнтам подобається. Та до клієнтів і власної майстерні була велика творча передісторія. І почалася вона з пані Олександри. Спершу мисткиня працювала над витворами на базі підприємства. Лише з роками наважилася на створення сімейної справи і навіть власного бренду – Теліженко Fashion House. Всі ці 25 років як по мінному полю. Давно можна було би зникнути, але ми не маємо права зникнути. От і ми і книжки пишемо, і виставки робимо, і покази і в Україні, і в Черкасах, і в столиці, по всій Україні, і за кордоном уже серйозно. Нині пліч-опліч працюють пані Олександра, її чоловік скульптор Микола та донька-дизайнерка Олеся. Працюється по-різному, тому що ми всі амбітні люди, всі художники. З одного боку, ми дуже один одного любимо і буває навіть без слів один одного, наскільки підтримуємо і розуміємо. А бувають такі моменти, що кожен якось думає і в кожну, як ото лебідь, щука і рак. Працює сімейство над створенням мистецьких виробів, оздоблених ручною та машинною вишивкою, які демонструють глибину українську традицію. Минуле вони усучаснюють в одязі, рушниках та унікальних орнаментах. За плечима в родини із десяток гучних іноземних показів, а ще потужна клієнтська аудиторія. Гарнює. Талановито. Серед прихильників творчості родини Теліженків – президенти, співаки, кіноактори та іноземні політики. Саме важливе, щоб в твоєму одязі клієнту було зручно, щоб він підкреслював його принади, приховував те, що не потрібно показувати людям. Тому це велике мистецтво. І це не просто плащений твір, це твір, який в 3D, навіть не в 3D, а повністю в об'ємі. Пані Наталя серед найвідданіших прихильників витворів родини Теліженків. У її гардеробі чимало ексклюзивних суконь. Каже, закохалася не лише у техніку, а й підхід до клієнтів. Ми дуже відчуваємо один одного, ми бачимо один одного. Це люди дуже чутливі до своїх клієнтів, які тебе бачать, які тебе чують. Нині родина мріє про створення власної мережі магазинів, утім не лише задля заробітку. З одного боку ми продовжуємо традиції, з другого боку ми своєю творчістю творимо нові традиції. На втілення творчих задумів родини чекають і клієнти, адже робота Теліженків вже давно стали українською візитівкою далеко за кордоном. Це є талант, не тільки те, що це є наполегливість величезна, ми говоримо про те, що це є українська душа. Це є носії української душі. Вікторія Хамаза, Юлія Кропива, Анна Сенченко. Віка новини.